Антирекорд по кількості підтверджених випадків коронавірусу за добу. 17 вересня позитивний діагноз зафіксували у 33 мешканців міста, серед яких 3 працівники міськради. Наразі хворіє на коронавірусну інфекцію 50 южниців, а за останню добу одужали 4 людини. Є люди, які виявлені під нагляд разом з медичними працівниками, встановлюють коло контактних осіб, і лікарі вже відкривають у разі наявності довідки про контактування лікарняні листи по контакту. Сьогодні ми відібрали 33 ПЦР. Я дуже надіюся, що понеділок, вівторок вже будуть результати. При підтвердженні діагнозу COVID-19 працівниця Южненського відділення лабораторного центру виходить за адресою проживання хворого для проведення дезінфекції. Сходові майданчики, стіни, підлога, ліфти, поручні обробляються дезінфекційним спецрозчином. Стараємося проводити дезінфекцію час, який максимально мало людей. Знову ж таки, щоб не лякати людей, щоб не лишні уваги до квартири не було. Закон України про медичну тайну, є закон України про захист персональних даних. І згідно цих законів ми не маємо права називати номер квартири, називати прізвище людини, яка хвора. Були такі ситуації, коли в якому одному із ОСББ у під'їзді узнали, що там є хвора людина, і прям вивісили оголошення «Тут живе смерть». І в групі ОСББ там почали влаштовувати травлю цієї людини. Через виявлені нові випадки захворювання на коронавірус міськрада внесла зміни у графік роботи відділу надання адміністративних послуг. Прийом громадян здійснюється понеділок-п'ятниця з 10 до 12 години. Консультація, запис на прийом проводиться по телефону.